Проблеми внутрішнього і зовнішнього розвитку, чи внутрішньої і зовнішньої політики СРСР, вони набувають суперечностей непереборного характеру, падає е, розвиток економічний СРСР вже в незмозі витримувати е, озброєння і змагання з західним світом в першу чергу. Сполученими Штатами і виникають дуже багато питань, які говорять про наближення якогось катаклизму. І от на тлі е -е, такого, такої стагнації ситуації в СРСР. Е -е, після черги е -е, смертей перестарілих вождів е -е, обираються. На посаду генерального секретаря КПРС Михайло Горбачов, який намагається якимось чином змінити деякі механізми е, існування СРСР, аби врятувати і комуністичну систему, і е, сам СРСР, але такі намагання правлячі партії влади в СРСР. Вони викликають оживлення суспільного життя, бо дуже скоро ті, які вже втомилися е, в умовах авторитарного радянського режиму, ті, які сподівалися на кардинальне вирішення. Своїх питань та в першу чергу кримсько-татарський народ, який десятиріччями боровся за право на повернення на свою землю, відновлення національно територіальної автономії. От всі ті, хто намагався кращого життя. Вони почали шукати шляхи реалізації шляхи боротьби за досягнення своїх цілей. Кримськотатарський рух він переживає черговий такий підйом за повернення на свою батьківщину і відновлення а, своєї державності. Він е, був зорганізований у вигляді ініціативних груп. Ініціативні групи шукають шляхи нових таких об'єднань координації і виникають всі е, союзні наради. Ініціативних груп кримськотатарського національного руху в квітні 1987 року це було, була перша така всесоюзна нарада приймається рішення щодо проведення митингів протесту на Красній площі Москві, і всім відомо, що ці події які відбувалися в червні липні 1987 року вони викликали дуже широкий резонанс не лише в колишньому СРСР, але далеко за його межами про кримськотатарську проблему, про трагедію кримсько-татарського народу, про його боротьбу за повернення на свою батьківщину заговорив весь світ. В 1987 році радянська влада розправилася над кримськими татарами, які е, сотнями і сотнями приїжджали до Москви, вийшли на Красну площу, е, провели демонстр зустрілися з очільниками партійної компартійної влади, е, нібито про що домовилася, була створена державна комісія з вивчення тих питань, е, які були підняті кримськими татарами. Ця комісія е, оголосила е, своє рішення, яке більше було схоже на вирок. Якщо дуже коротко, комісія сказала, що. е, Кримським татарам не можна повертатися до Криму, бо там за ці десятиліття після їх виселення відбулися дуже багато змін. Там живуть інші люди, і для них там немає землі. Казала про те, що немає необхідності е, зміни статусу Криму Кримської області на статус автономії. Отже, ані повернення на свою землю, ані е, автономії. Цей вирок, е, яким би він не був жорстким, але він відіграв е, ну, таку е, він відіграв е, роль. Е, Останні каплі в терпіння кримсько-татарського народу, і після оголошення цього рішення, з 1988 року, кримські татари вже де-факто потягнулися до Криму, не зважаючи на жодні репресії, заборони. І зрозуміло, коли. Кожного місяця е, цей потік людей, які поверталися, він збільшувався. А тут вже відбулися вибори, е, так званий з'їзд народів СРСР в країні е, е, відбувалися. Демократичні процеси, які намагали можливість говорити відверто про багато того, що ще рік-два-три тому за що кидали в тюрми, от цій ситуації зрозуміло, що е, кримськотатарський е, рух він мав е, знайти нові форми, які були б адекватні тим змінам, які відбувалися е, от ці роки, і вже на в 1989 році, е квітні, е травні 1979 року створюється Перша політична організація кримсько-татарського народу е, післявоєнній його історії це організація кримсько татарського національного руху ОКНР. Відбувається його структуризація, і ОКНР приймає рішення, що керівництво і керівні органи е, організації Крим Національного Руху вони переїжджають, переміщуються до Бахчисараю, але не всі. Ініціативні групи об'єдналися навколо Організації Кримськотарського національного руху, і це було також однією з причин, тому що е, у кримсько татарському національному русі все глибше і глибше продумувалася ідея проведення загальнонаціонального з'їзду, і це рішення воно вже викристалізувалося близько 1990 року. І Зрозуміло, що в цій ситуації кримські татари обов'язково мали звернутися на свою минулу нещодавну історію. І тут всі повернулися до 1917 року. Тоді кримськотатарський народ в 1917 році провів Курултай і оголосив Кримську Народну Республіку. Що подібно відбувалося? Відчувалося повітрі в 1990 році, і тут кримські татари приймають рішення, створюють організацій організаційний комітет в 1990 році. Схвалюють. Принципи проведення загальнонаціонального з'їзду Хурултаю, і делегати цього з'їзду вони мають обиратися самим народом. Встановлюються критерії проведення регістрації, правила проведення виборів, і зрозуміло, що це не можна було провести за один день чи тиждень протягом декількох місяців по всьому Радянському Союзу, де проживали компактно кримські татари, в першу чергу в Узбекистані, власне, в Криму, в деяких окремих союзних республіках тодішнього СРСР, відбувалися. Збуваються вибори, і в 1991 році, 26 червня, в Симферополі збираються загальнонаціональний кримсько кримськотатарського народу. Курултай і ці уповноважені делегати, обрані кримськими татарами, вони оголошують е, певні рішення, схвалюють декларацію про національний суверенітет кримсько-татарського народу і вони е, приймають рішення щодо створення меджлісу кримсько-татарського народу, вищого єдиного представницького органу кримськотатарського народу. Період між проведенням загальнонаціонального з'їзду. Отже, період між сесіями Крултаю кримсько кримськотатарського народу, делегати, якого обираються самими кримськими татарами вищим представницьким органом, Крултай, е, називає Меджліс кримсько-татарського народу, система меджлісу кримсько-татарського народу меджліс мав. Створити дуже розгалужену, ефективну систему, і найголовніше, щоб через ці місцеві структури кримські татари, які розселені по ну, місцях свого проживання, щоб вони могли можливість презентувати, представляти свої інтереси, їх захищати, і таким чином вибудувалася така широка структура Органів місцевого взагалі органів національного самоуправління, самоуправління. І сьогодні органи кримськотатарського національного самоуправління вони виглядають таким чином. Курултай – це з'їзд, який делегати, якого обираються раз на п'ять років у ході прямих таємних виборів. 250 делегатів. Це уповноважені кримськотатарським народом люди, які мають право від його імені вирішувати всі питання, пов'язані з його розвідком. Хорота делегати Хоролтаю обирають меджліс, який складається з 32 членів і плюс голова меджлісу 33-й член Меджлісу, всі вони обираються на аль альтернативних е засадах. І голова міжлісу окрема е від членів міжлісу, але обов'язково на альтернативній осаді, засаді. А потім е регіональні міжліси це міські, районні Міжліси і місцеві селищні, сільські. Між ліси татарського народу і така структура дозволяє максимально щільно залучати всіх кримських татар як до створення органів власного кримськотатарського самоуправління. Так і впливу на ці органи. І головне, така структура дозволяє захищати інтереси і в цілому кримськотатарського народу, і локальних спільнот, і кожної окремої людини. Перша сесія. Відновленого Хурултаю відбулася буквально за декілька місяців до розпаду СРСР, він був сприйнятий кримськими татарами в абсолютній своїй більшості як об'єктивний і позитивний крок, який дозволяє кримським татарам яко можна скоріше повернутися на свою землю і облаштовуватися на неї на, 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 на своїй землі. Одночасно. Оголошення української незалежної держави ставило перед нами завдання, щоб ця держава у складі якій опиняється і власне наша земля, Крим, щоб ця держава була незалежною не за формальною ознакою, а по суті незалежною, іншою нашою, ну такою, вимогою до себе, до своїх партнерів. Іншою, іншим критерієм, ким ми е, е, керувалися, це демократична Україна. От тут два ключових слова: незалежна, демократична. Україна, оці дві якості вони дозволяють і дозволятимуть до кінця вирішити кримсько-татарське питання в Україні. Кримсько-татарський національний рух він мав е, великий досвід взаємодії з різними е, національними рухами. з Українським е, демократичним рухом, українськими правозахисними е, активістами тоді ще не було, таких можливо утворювань широких. І в першу чергу це е, той рух, який створювався. Він називався Народний Рух. України за перебудову це його перша назва. У нас ніколи не виникало питання такого дискусійного порядку, де має залишатися Крим у випадку розпаду СРСР. Ми всі виходили з того, що ми разом з українськими правозахисниками, з українськими дисидентами, будемо будувати незалежну демократичну українську державу, і зрозуміло, що Крим має бути у складі української незалежної держави. Відновлення Корултаю, кримсько кримськотатарського народу, створення такої інституції, як меджліс кримсько-татарського народу, воно не могло аж ніяк, не, аж ніяк сподобатися радянській владі, в першу чергу кримській владі, яка була абсолютно така, знаєте, ну, дуже помітна коричневою по порівнянню з іншими територіями тодішнього СРСР. В Криму влада от більше була тоді схожа, формально, була комуністичною, а по суті, була такою шовіністично фашистською по відношенню до кримських татар. І зрозуміло, що ця влада одразу виступила проти ну, знеприйняттям. І тих інституцій, які відтворювалися починаючи від Хорултаю і створюваного ним меджлісу татарського народу, у нас тоді дуже часто проходили стички, сутички. Між кримськими татарами і, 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 і каральними органами, які захищали тодішню владу, і деякі сутички вони, вони відбувалися в дуже такий жорсткий з боку каральних органів формі спосіб. ну, Били людей, кидали їх заграти. І тоді зрозуміло, що за за закликом меджлісу кримсько-татарського народу десятки тисяч кримських татар виходили на площі, аби захистити свої права. І тому кримська влада зробила все для того, щоб одразу е визначити. Е Курултай і міжліз кримськотатарського народу, ну як такими, які нібито претендують на паралель, які претендують вла на владу, і для того, щоб досягти цієї влади, вони е, створюють вибудовують паралельну владу. Отже, кримська влада серйозно вважала, що е, нашим завданням є вибудовування е, паралельної влади і Саме цю е, ну, нібито загрозу їм вдалося, е, вдалося донести до Москви, і зрозуміло, що Москва теж е, е, дуже е, опасливо ставилася до Хорултаю, до міжлісу кримсько-затарського народу, але е, все почало е, змінюватися після того, як. Е, Радянська влада розпалася і, і з них єдиний координуючий антикримськотатарський орган, яким був кримський обком КПРС. Влада кримська і за роки незалежності України вона продовжувала бути більшості своєю антикримсько-татарською. Влада кримська за роки української незалежності вона намагалася максимально протидіяти масовому поверненню кримських татар. Вона затягувала питання з виділенням земельних землі для ну, облаштовування кримських татар і багато чого. Вона вона. Здійснювала спротив відкриттю шкіл рідною мовою навчання влада кримська, в якій продовжували знаходитися. Ті люди, які е, репресовували нас ще за радянські часи, вони намагалися відтинути той час, коли кримські татари, як і інші, які живуть в Криму, що вони зможуть е, в певній мірі е, розвивати е, і свої школи і, і бути е, інтегровані. Чи представлені владі, і це було це була максимальна протидія, і дуже часто цю протидію ми, ми були вимушені е, ламати через масові протестні акції. Нам вдалося тоді змусити прийняти закон, який передбачав е, спеціальний механізм обрання кримськими татарами своїх. Депутатів Верховну Раду Кримської автономії вони були обрані з списку курултаю кримсько-татарського народу, що свідчить про високий авторитет курултаю і міжлісу кримсько-татарського народу у 1990-ті роки, як ну середині, наприкінці х років, як до речі, і зараз. Міжнародна політика в діяльності міжлісу кримськотарського народу завжди була одним із пріоритетів. Нерідко доводилося залучати і інструменти, які знаходилися і за межами української держави. Але я хочу сказати, що нашим принципом завжди була відкритость, і ми всі нашу міжнародну діяльність. Всі наші взаємодії з нашими міжнародними партнерами ми завжди проводили максимально відкритий спосіб з. Поясненнями, з висвітленням в засобах масової інформації. І тут е, вибудовування наших міжнародних зв'язків воно проходило по деяких таких ну, рівнях. Це в першу чергу це впливові європейські е, організації, ну, десь схожі за своєю. Суттю, природою з меджлісом кримськотатарського народу, ну скажемо, Федеральний Союз Європейських народів. Є така організація, чи організація непредставлених народів. В межах цієї ці, ці, таких організацій ми намагалися максимально е, знаходити е, підтримку для того, щоб Через ці організації виходити на е, міждержавні міжнародні організації, як Рада Європи, ОБСЄ, бо одразу нам було важко виходити напряму е, на е, такі організації, як ОБСЄ і Рада Європи. Друге, ми е, зустрічалися з державними е, чиновниками і е, е, інституціями різних країн. Польщі, Литви, Румунія. Бачите, тут є наша кримсько-татарська діаспора, і тому е е це, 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 ну, це було природно. Як природно, що ми дуже тісно взаємодіяли з політиками е Турецької республіки. Але хочу ще раз повторити, що при всіх наших контактах у нас найголовним принципом було те, що кримські татари. Намагаються максимально відновити свої права у складі української незалежної держави, і виходячи з цього принципу, ми ніколи не мали жодних проблем як спілкування з своїми міжнародними партнерами. Так і в спілкування з українськими політиками демократичного лагерю треба знаходити можливості задля того, щоб вводити меджліс кримсько-татарського народу в правовий простір української держави. І оце завдання ми не спромоглися вирішити протягом 23 років української незалежності. І знаєте, лише ця біда велика, яка прийшла на кримську і українську землю е в лютому березні 2014 року, вторгнення російських військ і тимчасова окупація Криму, і найголовне, позиція кримсько татарського народу, яка е виражалася, тому що вони всі максимально масовий відкритий, відвертий спосіб виступили проти російської окупації, От ці події вони змінили абсолютно погляди українських політиків. І 20 березня 2014 року постановою Верховної Ради України, е якою е Оголошувалися гарантії розвитку кримсько-татарського народу в Україні. Курултай і міжліз кримсько-татарського народу були визнані представницькими органами кримськотатарського народу. І можемо говорити, що з 2014 року кримсько кримськотатарського народу і Курултай були введені е, таким. Е, Політичною заявою в даному випадку, якщо ми говоримо про постанову 2014 року, правовий простір Української держави, а вже 2021 році з прийняттям закону про корінні народи України, абсолютно меджліс кримськотатарського народу і Холтай, вже мають всі. Правові підстави, щоб бути урядом, визначеним як представницькими органами кримськотатарського народу. Кримські татари, як народ в цілому, ніколи не стояли осторонь від тих подій, які відбувалися в Україні за всі роки Незалежності. Ми завжди приймали рішення. Кого ми підтримуємо. І зрозуміло, що ми більш в цих своїх рішеннях вказували не стільки на особистості, скільки на принципи і наші мотивації. І виходило так, що наші очікування вони могли зреалізовуватися лише з посиленням в українській державі. Демократичних політичних сил. От кримські татари є таким народом, якому ще доводиться в діалозі з українською державою виходити на форму свого самовизначення на своїй власній землі в Криму, яка одночасно є невід'ємною частиною української території. Якщо дуже спрощено, народ, який живе на своїй власній землі, в умовах Великої держави, цей народ в формі діалозі зобов'язаний знайти разом з державою таку форму самовизначення, яка би його і захищала, і створювала б умови для його розвідку сьогодні. І гарантії збереження завтра.